Зараз розгляд з подачі газового знаходиться в судах. Першої інстанції господарський суд був в Ужгороді. І подана апеляція у Львівський господарський суд на перегляд, на мою думку, неправильного рішення цього суду, суду першої інстанції. Це сталося 9 квітня минулого року. Без попередження, без повідомлення. Тут з'явилися якісь люди, які ходили і дивилися котельню. Нібито вони там виявили несанкціонований відбір газу, який полягав у тому, що був перекинутий якийсь шланг. Помимо, як називається цей щотчик, газового лічильника, так, і нібито був несанкціонований відбір. Державні установи, наскільки всім відомо, мають повні кажуть, можливості по оплаті за газ, і ніяких проблем із цими питаннями не мають. Тобто не було практичного смислу, так? Абсолютно ніякої мотивації, ані одна державна установа, в історії можна подивитися чи десь пошукати, яка державна установа і з яких причин могла би красти газ, на оплату якого є бюджетні гроші. Виявлено, я розумію так, що йде опалення приміщень і працює газовий прилад, і працює через отой несанкціонований шланг. Опалення у той день абсолютно не було, тому що опалювальний сезон вже закінчено. Температура приміщення у нас була більше 20 градусів, тобто опалення не працювало. Значить, відповідач, лабораторний центр ставив вимогу провести експеримент і показати, і довести, що тим шлангом можна опалити і нагріти системою водяного опалення тисячі квадратних метрів приміщень. Чомусь на це не пішли, і ніхто нічого, значить, доводити не хотів. Так само, як і шукати зловмисника, ніхто не хоче.